треба було хач пробивати, що ви так робите, а? Дивись, як рашна за спиною, якщо що. Ні, в день чого, в день чого приходиться. Дивіться, щоб вам тавер не пробив. Мута другому етажі в спальні. Ми в другому етажі в спальні, я зробив там багато ротейшенів, будь обережні. Зліва тут, все одно. Отак, да. Ви тебе вбили? Вони вбили другий етаж. Куди, де? Отут. На, отут. Наверху, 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 сходи, наверху, сходи, сходи, сходи справа, ці сходи справа, вони там були. Во, я ж сам наряджав, став і зараз. Бля, яка ти помилка, я тебе не врятував, бля, в мене перезарядка якраз була, бля. Блін, хакер, читер, в смісі, ти звідки знав, а? Поясни. Так я чув кроки. Ще один справа. Да, один на тому вікні, а другий на балконі вікні. Ти можеш випрямити. Боже, на балконі, рейд, да. в тебе справа є надбите вікно, можеш подивитися через це вікно. Це, воно там повністю якраз тобі дає погляд на це. Зайшла. Двоє зайшли, йо, контекст прислався. Ой, чого я так плавно граю, я що? Камера вот эти вот все. Кто походу на камеру. Чувак. Так, не затошся. Пінка. Жай ебе. Сліва в куті, сліва в куті, печанка, сліва. Справа, прибіж, прибіж. What the heck? Nice drones, but Sophia. Yeah, man. Can you get out? New season in the box. Did you spawn in there? Yeah. Yeah, new season, new box, yeah. It's a bit... very 5 bucks, блядь. Я зразу спонюся у контейнері. It's not a bug, man, it's a f***. Так, я поїхав дрон, ти прикрийте. Не можу, вибив чого. Там є шахта? Ейс, це буде. Найде по коридору до Андрія. Андрій? Я з бібліотеки йду. Я з кухні йду. Де? На тебе, блін, з якої сторони? Ну, зараз вона виходити буде на тебе. На неванній Зофії. Нема Зофії.
Та дві мітки, дві мітки. Nice. Я розказую те, що Ваня там Зофія. Як я з 8 кілами на трусовому місці? Фак оф! Очки, Олег. Ти не працював на цьому. Очки надягай. Я кіли набиваю за то. Все, бачиш, що це просто. Ви з аерки багато маю. Ну в них кар'єр на другому курсі. Тільки я хочу. Де другий? Леон. А, хетч відкрили. Підірви його клеймором. Все, ладно. Клеймор. Трусон! Молодець. Ангар спрыгнулся чем? Спрыгнулся чем? Живин, центр, только половик. Молодец, Андрей. Лифт. Хуясный, блядь. Там шаден. О, мотай. Там двое. Там двое, там двое, там двое. Один справа стоит. Там их двое. Одного поклал. Монтажника? Там трое. Там трое. Поднимайся, Некор, тебе твоя допомога. Что с ним? Что с ним? Что с ним? Куда я пушу? Банк. Ты же говоришь, что исправился? Я справился. Лифт! Останни лифт! Останни лифт! Да-да-да. Комар, да. В коридоре біля ліфта. В головному цьому довгому коридорі біля ліфта. А, в центрі коридора, в центрі коридора. Середіч. Там де ліфт, цей довгий коридор. Ой, боже, мільйон напали. Блять, що трапись навчити у мене? Дрібніч, безпочадний. Ну, прошу. Андрій, будь пощасливий. Яка бейра. Яка бейра, добре, що доктів взяв. Андрійку, ми всі вмерли, лишився тільки ти один, ми знаємо, що... Не, бо не є. Брій. Да, там дійсно можна. Блять. Ми одобряємо. Рей, такий класний, блін, стрілок, оця Руні, просто я навіть не встигаю встріти. Як вона спалила? Пану читер. Андрій розважається як може. Нікер на тут. Ти бачив його, Нікер? Повір, він мене теж бачив. Хлопці, треба на Б, на Б. Красава. О, найс. Залетів і виїбав всіх. Да-да, пошел я нахер. Давний хибліц. Все, добре. На сліпий. Залетіла. Залетіла, лягла, лягла. Лягла в кутку. Немає... Та, одна, одна, одна! Нічого не зробиш. Ну в кутку лежала. Ви прийшли до бели нормально. Ні, то проти тої залупи воно сліпило, нічого не буде. Та ладно, ми типу нормально почетне м'ясо відіграли. Я одного забрав, скажімо. Ліце забрали. Тут треба, блядь, нахуй, блядь. Треба Ягера, певно. У нас на міці є. На міці? Угу, да. Ну вона в маленький тавер. На маленький тавер. Андрій збрав. Да, дякую. Я ж бей, сак, бей. Зігуй.
Красиво. Я понял, если бы я летел под Андрею. Да-да-да-да. О! О! Я намагався добити одного чувака, він просто вискочив. Чого? Чому мій повтор показує? Є бобо? Та є бобо, полюбе. Ось і той. Ось і піч, про який ми говорили з Андрієм. А основному... Блять, ловушка, блять. Ловушка, Джокера, блять. Він, короче, віски, мені час кинув от оце. Не знаю, типа, прикольно йому справді, бо я ржу. Це гімноточка. Ну, дуже інформативно, так? Як-то максимально, так? Ні, реально, чоловік якийсь на приколі, я не розумію, чи мені це скине. Та можна. Та можна? Поміняла, та можна. Поїсть. Але це заходимо? Guys, help. Help. Так. Ранив, ранив, він лежить, віскі пішли. Підтягуємося, підтягуємося, він там лежить. Hello, man. Де в нас точку? Подєлюк. Де точка? Під нами. Ми пробігли. О. Бонжор, ребята. Тор, поехали, конечно. Блин, ну тоже сломай. Никто не сказал, что мне не... Чего он сказал? Ну, я сливаюсь. Я понял. Коли тебе вбивають, то ти перші 10 секунд нічого не пересив. Може, почекай, я зайду. Я понял. А, ти лівий. А потім інфу дають. Саме ліво, хард ліво, в туалетах. Все, Наташка заходила. That's fuck. That's fuck. Блядь. Сука, ебать вы пидоры. Шутки у человека, слухай, сказать. Ты, знаешь, ты я понимаю... Я...